Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Джанкой є головним залізничним вузлом Криму. Жоден потяг не може обійти цю станцію, і тому все, що їде до півострова, проїжджає саме через це місто, залізниця якого зазнала атаку БПЛА. Про це в ефірі «Апостроф ТВ» розповідає Рефат Чубаров. Чубаров зауважив, що гауляйтер Сергій Аксьонов спрямував на місце події заступника голови так званої Ради міністрів Республіки Крим Ігоря Михайличенка, чого після попередніх атак на Крим досі ніколи не було. Це говорить про те, що вчорашня атака стала дуже відчутною для окупантів, наголосив він. Водночас атаки на Крим мають не лише воєнні наслідки, але й впливають на настрої місцевого населення, адже вчорашня атака дронів на залізницю Джанкоя надихнула прихильників України. Російська влада намагається підтримувати настрої своїх прихильників, переконуючи їх в тому, що Крим – неприступна фортеця. Для цього будуються фортифікаційні укріплення. Оголошено, що будівництво буде завершене до 15 квітня. І місцева влада активно висвітлює це будівництво, стверджуючи, що Збройні сили України ніколи не зможуть нанести шкоду військовим об'єктам в Криму, розповів Рефат Чубаров. Він підкреслив, що окупанти вже не зможуть збудувати щось радикально краще в Криму, адже росіяни вже збудували все, що могли. І важливим сигналом є те, що російське військове командування вивозить з Криму свої сім'ї, резюмував Рефат Чубаров. В той же час, на думку експерта, наступна ворожа ракетна атака, яка відбувається приблизно раз на місяць, відтермінована як мінімум на кілька тижнів. У Джанкої на території окупованого Криму було знищено російські крилаті ракети калібра НК під час їх транспортування залізницею. Це ракети, які росіяни вантажать на свої кораблі, виводять їх у море і звідти обстрілюють вже територію України. Які наслідки ці вибухи матимуть для росіян, чому забувовнило саме в Джанкої, розповів в ефірі телемарафону військовий експерт Павло Нарожний. Росіяни вже опублікували уламки того безпілотника, який, як вони вважають, долетів. Вони кажуть нам про те, що українці почали використовувати тактику шахедів, тобто дешевий безпілотник вартістю до 10 тисяч доларів, який може теоретично нести до 50 кілограмів вибухівки. На ньому встановлений звичайний двигун внутрішнього згоряння з характерним звуком мопедів, який більшість українців чули. Це нам дає можливість знищувати високовартісну зброю, зазначив Нарожний. За його словами, калібр НК, який вибухнув, це десятки ракет, які транспортувалися залізною дорогою, кожна з них коштує 1-2 мільйони доларів мінімум. Тобто безпілотником вартістю 10 тисяч доларів був завданий удар вартістю в декілька десятків мільйонів доларів економіки Росії. З військової точки зору для росіян дуже складний логістичний процес. Тобто вони залізницею везуть ракети. Південний міст вони досі не відремонтували, і залізниця тягнеться через окупований Мелітополь, Маріуполь в бік Севастополя. Іншого пояснення тому, що робили ці ракети в Джанкої, в мене немає, тому ми порушили логістичні процеси, каже Нарожний. Аналітик припускає, що, можливо, наступна широкомасштабна ворожа ракетна атака, яка відбувається приблизно раз на місяць, відтермінована як мінімум на кілька тижнів, поки ракети будуть вироблені. А ці ракети не з арсеналу, а з конвеєра. Поки вони будуть завантажені на залізну дорогу і поки доїдуть до порта Севастополя, де будуть вже вантажитися на кораблі, а може і наступний ешелон так само буде знищений безпілотниками, підсумував він. Нагадаємо, що вчора, 20 березня, в окупованому Криму біля аеродрому в Джанкої було чути сильні вибухи. У ГУР повідомили, що у Джанкої знищили російські крилаті ракети калібра НК під час їхнього транспортування залізницею. За інформацією ЗМІ, Джанкой атакував китайський безпілотник SkyEye. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!